Зізнатись один одному в коханні чи навіть одружитися. Тепер це можна зробити під аркою на острові Кохання. Ця споруда стане головним символом кохання на міському озері. Організатори передбачають, що з її появою саме на цьому місці все частіше одружуватимуться пари. Ми розраховуємо, що на цьому острові будуть проводитись також весільні церемонії. І для того, щоб для молодят було зручніше, ми зробили цю арку, щоб вони вже собі могли декорувати її. І не потрібно було б сюди привозити якусь таку виносну арку, щоб її тут монтувати. Арку зробили на фестивалі ковалів. Дизайн унікальний, розроблений ковалем із Надвірної. Окрім неї, викували і квіти, які також уже встановили. Робили конструкцію кілька майстрів, її вартість – понад 90 тисяч гривень. Частину з цих коштів виділив Європейський Союз в рамках програми підтримки ковальства на Прикарпатті. Багато роботи прийшлося робити в майстерні. Таку скульптуру на площі не відкуєш, це досить складно. Тому дуже багато роботи було зроблено після фестивалю. За останній час острів Кохання змінився до невпізнаваності. Тоді, як 3 роки тому сюди навіть боялися заходити, то зараз він став місцем паломництва для молоді, особливо закоханих пар. Навіть лавочки і ті зроблені у формі серця. Міська влада збирається реконструювати увесь центральний парк. Роботи у них, запевняють, багато. Є питання по доріжці пішохідній навколо озера. І також з торця, зі сторони Південного бульвару, там великі старі тополі, які потрібно зрізувати, викорчовувати пні. І коріння цих тополь, поруйнувало тротуар. Найближчим часом обіцяють змінити і перила на мості, який веде до арки. Її ще називатимуть «Аркою мрій», адже організатори запевняють, що вона здійснюватиме бажання усіх молодих пар, які проходитимуть повз неї. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль. Новини телеканал «Раї».